Оновлена дорога Н-09 з'єднає три західні області України. Ремонт автошляху Мукачево, Івано-Франківськ, Львів триває. Більшу частину дорожнього полотна у межах програми «Велике будівництво» відновили торік – 170 кілометрів. Цьогоріч у ремонті залишилося 39 кілометрів. Однак саме ця ділянка, що проходить через Рахівський район, є найскладнішою у роботі. Тут зводять рекордних розмірів укріплюючі конструкції, аби вберегти дорогу від розмиву чи зсувів ґрунту. Роботи продовжуються, а завершити їх планують ще цього року.